Одразу два випадки хабарництва за один день. На Прикарпатті затримали начальника Верховинського районного ЦНАПу. Посадовець вимагав 2000 доларів у підприємця за надання йому дозволу на заготівлю лісових ягід. До правоохоронців бізнесмен звернувся особисто. Працівники управління захисту економіки спільно з поліцією спіймали чиновника на гарячому після отримання неправомірної вигоди. Перевіряються інші посадові особи на предмет отримання неправомірних виход. І від цього громадянина, це приватний підприємець, і від інших громадян, які безпосередньо оформляють дозволи на заготівлю лісових ягод, інші дозволи. Та не лише Верховина. Другий резонансний випадок трапився у Калуші. Там правоохоронці затримали на хабарі директора політехнічного коледжу. Він вимагав 300 доларів у місцевого мешканця, який хотів поселитися у гуртожитку навчального закладу і отримати подальшу прописку в ньому. Посадовець був на гарячому затриманий, грошові кошти вилучені. На даний час він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання про обрання мір запобіжного заходу. Опитуються працівники цього коледжу, проводиться робота з місцевим населенням на предмет надання нам інформації, яку можна перевірити і довести до логічного кінця. Обидва посадовці нині перебувають у СІЗО. За даними фактами, розпочаті кримінальні провадження. Їх винуватцям загрожує позбавлення волі на строк від 5 років з конфіскацією майна та забороною займати певні посади. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.